Варадеро – найпопулярніший курорт на Кубі. Розмаїття фауни та атмосферу місцевого колориту актори привезли разом із новою цирковою програмою у Кривий Ріг. Є номера, які можуть робити тільки латиноси, теж буде цікаво. Плюс великі групові номера, які люблять Кривий Ріг. Найголовніше – це дівчинка-богатир. Дівчинка, яка працює в атракціоні, силовому атракціоні. Вот. Аналогів такого нету, і ті трюки, які вона виконує, вони, в принципі, є світовим рекордом. Хореографія та дресура у стилі танго. Так зветься цей номер, у якому собаки і коти спритно рухаються у ритмі танцю разом із дресирувальниками Мариною та Олександром. Ми починали роботу з дворняжок. Ми, в принципі, дресировщиками стали, благодаря тому, що знайшли на вулиці щенків. Мы их подобрали, вырастили, выкормили. Сейчас этим девочкам 12 лет, они на пенсии. На залізному кораблі з ексклюзивним номером на арену цирку вриваються пірати Карибського моря. Акробати виконують складні трюки на висоті більше 9 метрів без страховки. Є різні види качелей. Качеля в полотно, є встречні качеля. У нас качеля з турником. Тобто таких номерів нету. Є тільки ми. Ми працюємо ще дополнительно турники, класичні, звичайні турники. Вот. Работали ще і міні-трампи, це такі маленькі батутики. Ми тільки приїхали з Франції, зараз, вот, як говориться, транзитом приїхали через Кривий Ріг, щоб показати наші можливості. Клоун Альфред Родрігес вражав жартами і жонглюванням із капелюхами. Я приїхав із Центральної Америки. Вперше у Кривому Розі. Радий бути частиною цього шоу. Я віддаю багато енергії людям та завжди намагаюся працювати по максимуму. Віддавати повністю себе – це моя особливість. У динамічному шоу знайшлося місце й екзотичним тваринам. А міць та гнучкість демонструє 21-річна стронг-вумен. Вікторія Ільченко підкорила усіх своїми фізичними здібностями. Тримати ногами легковий автомобіль вагою 2 тонни – силові номери для неї сімейна справа. Я почала по стопам йти і просто тепер роблю я машину, а почав він ізначально. Давно вже працюємо, вже стільки помінялося людей. Спочатку з одним артистом працювали, з другом моїм, потім син на його місце зайняв, з сином довго працювали. Потім отримав невелику травму в цирку, син почав без мене працювати. І от вирішив з дочкою знову працювати. Вірніше, не я вирішив, вона вирішила. Варадеро гостюватиме у Кривому Розі до 23 лютого. Юлія Вітряк, Микола Замковой. Цей день.